Усім доброго ранку, хто зайшов до мене в гості на мій канал. І ранок я почала, знаєте що? Привезла соду, мені підказали в коментарях, бо в мене дуже муравлі тут завелися в капусті, і вони з'їдають коріння. І вже багато пропало. Отож я вирішила посипати содою. Каже, що допомагає. Будемо бачити. Ой, як їх тут багато. Де вони є? Лазять, лазять, бачите? Ой, як заметушилися. Дуже багато є. Подивіться. Так, фокус. Ну, як втікають від соди. А, не подобається їм сода. Не знають, куди подітися. Отож, дуже, дуже допомагають в коментарях. Про соду я не знала. Дивіться, як вони тут. І всюди. І тут. І на фасольці. Всюди вони. Ой. Ні, щось виростеш, то треба скільки труду вкласти. Так, іду ще подивлюся, ще десь. Так, тут теж. Так, розсиплю. Фасолька така, треба дощику, ще вилазить, ще не вся вилізла. Я її обробила, але все ж таки треба дощику. Ще тут посиплю, рядочок є. Маленька. Тут, де помідори, теж є. Вчора висаджувала. Ще одну пачку взяла. Помідори, як бачите, стоять всі. Бо в них коренева система хороша була. Я майже не пошкодила її. Може там один-два томати, що земля розлетілася, бо мало підлила. А так, все добре. Сьогодні буду чим займатися. Які плани в мене? Огірки висаджу, ті, що в мене в стаканах. Земля дуже суха, але завтра обіцяю дощ. От тут в мене вже сремські, бачите, які красиві. Ті, що я висівала. Парнички свої вже заберу. Оці парнички треба забирати. Вже хай ніби має бути тепло, тож хай росте на сонці все. Кавуни хочу висадити, дині, перець, баклажани мені ще треба висаджувати. Щоб встигну, то встигну. Довго я не буду, бо якщо один день попрацюєш дуже довго, на другий день вже нема сил працювати. Краще по півдня до обіду і все. Поступово все зробиться. Все, парнички я зняла, більше вони мені не потрібні. Зараз іду огірки перше огірки висаджувати, тому що вони в таких маленьких стаканах. Ось бачите. І зараз до саме перше огірки висаджу. Це дині. Там ще огірки. Кавуни, дині, перці. Все хоче висаджуватися. І баклажани. Звідси все забираю, на своє місце відношу і буду висаджувати. Що висаджу, то висаджу. Такі томатики були під парничками, бачите.
розростаються, це низькорослі. Знову сирени. Отак я буду висаджувати, бачите. Досить густо, тому що вони підуть на сіто. Давно не було тих сирен. Ой, що їм тут треба в тій нашій Україні, я не знаю. Стільки мають площі в тій Росії, ні, вони прийшли сюди. Та живіть там, ну хто вас чіпає? Ось так я посаджу огірочки. І ще буду з другої сторони теж давати. Отак я висаджую, бачите, на таку відстань, десь, напевно, 50 сантиметрів. 50-60 сантиметрів, а з другої сторони в шахматному порядку теж будуть огірки. Якщо мені буде дуже густо насіто, то я їх ще дам на землю, тому що тут є багато місця, що з цієї сторони. Бачите, там ще є багато місця, і тут ще є багато місця. Але, скоріше всього, що я буду тільки насіто давати. І тут один рядочок у мене вийшов на 10 метрів так. Роблю експеримент, де будуть скоріше огірки, ті, що стаканів, що я скоріше посіяла і виростила в теплиці, чи ті, що я тут посіяла, сремські, прямо в землю. І тут ще в мене рядочок вийшов, ось так, теж. І там теж є біб, і до бобу ще дуже багато місця, можна і навіть на землю пустити. Якщо мені буде дуже густо насіти. Розложила. І зараз тільки саджу я в такий рівчик, тому що все рівно треба буде підгортати огірки. Обов'язково, чим більше відгорнути, тим краще буде коріння наростати і буде краще рости огірок. Все, зараз скоренько висаджу, підлию і буду братися за щось інше. Можливо, піду перші кавуни єдині садити. Так, подивіться, яка коренева система. Це в маленькому стаканчику. І оце в великому стаканчику. Бачите? Треба дуже добре підлити, щоб вам нічого не розсипалося. Бо огірки – то дуже делікатна така рослинка. І бажано не травмувати корінь. Отак. Це, напевно, буде або омеля, або китайське диво, бо я більші горшки садила, і вони вже такі трохи більші. А там ті або артизн, або маш, або сремські. Різні є. Так, що Галя надумала? Хто бачив моє відео, то я агротканину цю зняла з суниці, тому що вона вже там третій рік. І мені не сподобалось, як суниця виглядала на тій агротканині. 2 роки чудово росла, на третій рік земля забита, і суниця себе не дуже добре почувала. Отож, я вирішила зняти цю агротканину, але, як то кажуть, жаба досить, бо я дала за неї 500 гривень десь тому 3 роки чи скільки. І як то вона так буде лежати? Треба її використати. І я надумала, бачите, в мене єдині такі кавуни. Є більші оці, бо я скоріше їх висівала в горшки, а потім горшків не було, то я в стакани. Ось тут ще є. Тут є. І тут є. От. І я надумала сюди висадити. Бо я бачила відео, десь мені попало, що якась жіночка плівку клала і на плівку садила, і казала, що так тепліше, і кавуни краще ростуть. У мене досвід є тільки 1 рік вирощування таких кавунів. Дині я взагалі ще не вирощувала. Цього року перший раз.
І минулого року я посадила кавуни, і то так, знаєте, методом тику, думаю, та, напевно, нічого не буде, але попробую. І я висіяла в теплиці, потім посадила. І це були такі кавуни невеличкі, середнього розміру. Але коли вони дозріли, наскільки вони були смачні, соковиті, і, знаєте, навіть зовсім інший запах, ніж ті, що ми купляємо. Набагато смачніші були. Отож, того року тільки другий раз я буду вирощувати кавуни, і перший раз я буду вирощувати дині. Багато чого я не знаю, але буду, як то кажуть, вчитися. Якщо минулого року вийшло, то цього року теж має вийти, я так думаю. І буду я висаджувати, я бачила, що висаджують люди, що 50 сантиметрів відстані між саджанцями. І думаю, що на таку площу я зроблю три рядки. Ось. Вона має 10 метрів довжини, а ширини, напевно, 3 метри має. І тут ще є з краєчку місце. Якщо захоче, то хай сюди в'ється. От, напевно, з краєчку я зроблю один рядок, посередині другий рядок, і там ще з краєчку третій рядок, там теж ще є пів метра до боку. Як захоче, то хай ще на землю в'ється. А закріпила я агротканину ось такими штуками. Якщо мужчини не дивляться, то знають, це кінопласт таким прикріпляють, чи якось. Ну, що отеплює дома, я не знаю, як то, що воно називається. У мене залишилось колись, і добре, що я не викинула. І зараз воно пригодилося і дуже добре тримає. І воно вже мені прослужило 2 роки там, на Суниці. І я зібрала в кульочок, і зараз ще сюди пригодилося. Це навіть можна купити, якщо немає, бо дуже зручно, бачите. От я зараз буду робити трошки більше дірки, маю тут ножиці. Тому що це за маленькі дірки, це я робила по мінімуму на Суниці, щоб не заростало. А тут все рівно більше кореня, тож мені треба буде зробити більше дірки, але це нічого. Мені не шкода. Ось, і хочу сказати, що в нашому селі у Львівській області я не бачила, щоб хтось вирощував дині або кавуни. Ніколи. І теплицю на ціле село тільки ще одна людина має, крім мене. Тому що теплиця – це не є дешево. І, як я вже казала, хто дивиться моє відео, я у 2021-му, так, я купила. Здається, в лютому. То, що не пам'ятаю. То я дала 14 тисяч гривень за таку теплицю розміром 3x6. Зараз я не знаю, які ціни, але кого цікавить, то ви можете зайти на моє відео «Інформація про теплиці». І там є ще один канал, який займається продажем теплиці. Я даю інформацію про це. Це я там купляла теплицю. От. Буду зараз висаджувати. Ще мені залишиться перець і баклажан посадити. І ще озима капуста. Але це я чекаю на дощ, завтра має бути дощ. Так, дивіться, посадила я тут 3 кавуни таких більших. І зараз ще цей. Хочу вам показати кореневу систему. Там вже я один рядочок посадила з краєчку менших, бачите. І ще буде один посередині. От там ще в ящику є. Так, зараз покажу. Так само добре намочила, примнула. І зараз. Дивіться, отака коренева система. Кавуна. Все, готово. В дирку запхала.
присиплю ще трошки сухою землею. Хочу сказати, що я нікого не вчу, тому що я не є ні агроном. І в мене взагалі нема досвіду, як висаджувати кавуни. Це просто показую, як я роблю. Половину життя я прожила в селі, а половину життя я прожила в місті. І в селі прожила я першу половину, коли я не дуже то робила на городі, тільки допомагала мамі і татові. До 20 років я прожила в селі, а пізніше я поїхала то в Чехію, то в Польщу, а потім купила квартиру. Так що я не дуже великий знаток, я тільки вчуся. І як я казала, ділянку я отримала в 19-му році, але почала тут все засаджувати в 20-му році. В 19-му році восени я тільки дерева посадила і трошки кущів. А вже решту все я тут наводила порядок, тому що тут був дуже великий безлад. Мені треба було це все зробити, мені це зайняло дуже багато часу. Не думайте, що так все було, як зараз є. От. Тут були такі дикі дерева, це все треба було викорчовувати, дикі сливи, дика алича, а вона дуже великі коріння має алича, слива має маленькі коріння. Сливу легше викорчовувати, а алича вона має дуже великі коріння, її дуже важко викорчувати. І тут дуже багато було всякого сміття, і це все треба було робити. Так, отак все дуже багато часу займає. Саме висаджую не дуже, але ніж я це принесла, ніж розстелила. Але потім буде мені вже легше, буде менше бур'янів, тому що ті кавуни єдині стелиться і важко зайти, і ті бур'яни вирвати, боїшся, щоб не зірвати кавуни чи динь. Тому я так вирішила використати цю агротканину. Так, іду я далі працювати. Дивіться, які дині вже великі. Я дивуюся зараз, коли повиносила це все, як я це все висіяла, як це все в теплиці в мене вмістилося. Перше на підвіконниках, а потім в теплиці. Я думала, що в мене дуже мало баклажанів і перців, а в мене є дуже багато їх. Я тільки тепер це побачила, коли зібрала все докупи. Бо трохи стояли в теплиці, трохи стояло в парничках, і це не було замітно. Я думала, що в мене дуже мало цього всього є. Так, трохи мамі дам перцю і баклажанів, бо в мене не буде навіть місця, де висаджувати. Я вам зараз покажу, що в мене залишилося. Ось такий клаптик, бачите, до фасольки в мене залишився. Це буквально 15 метрів. А мені треба ще баклажани посадити, перець і капусту зимову. От якось треба сюди вмістити. Оскільки влізе, стільки влізе, а якщо залишиться, мамі віддам або сусідці, буду бачити. Але вже тут якраз кавуни і дині висаджу. Якраз мені вистачить, тому що цілий ящик маю. Отак. Працюємо. Сьогодні я посадила огірки. Отак. Чекаємо на дощ. Вітер такий, напевно, буде дощ. Може сьогодні, а може завтра. Це один рядочок. І ось тут другий рядочок так іде. А тут є посіяні огірки. А ці я в теплиці вирощувала в стаканах. І ось тут я посадила дині і кавуни. Тут трошки більші, тут трошки менші, а тут ще більші. Садила я ще 50 сантиметрів, а тут три рядки є. Отак.
Так, а перці і баклажани я не висадила. Чекаю на дощ. Мені надоїло вже підливати. Носиш і носиш ту воду, вже руки болять. Я думала, що в мене всього менше, а трохи є. Завтра паде дощ, тоді я вже посаджу. На сьогодні вистачить. Так, петрушка підросла і бур'ян біля неї. Полуниця розенталь. Капусточка. Салат. Шовковиця. Отак цвіте воно, напевно. Картопля. Вітерець, напевно, буде дощик. Яблуні рясні, бачите, скільки зав'язалося. Молоденькі кущики. З черенка я виростила ці кущики. Тут ще капусточку маю ранню. Горох підріс. Це я скоро його висівала. Кущики такі зелені, буйні. Ось така вже порічка. Смородина така зелена. Вишня. Таке голе поле, це морква є, там є морква. Я її вже обробила. От. Малина ще підросла. І біб підріс. Малина ця ремонтантна, вона пізно починає, але дуже довго їде до приморозків. Так, мій звод Голошийки вийшов на прогулянку. Командир Голошийка, тому звод називається Голошийка. Тренуємо. Командир, куди пішов? Ще одна голошейка. Так, подивіться, що робиться під вишнею. Дивіться. Що муравлів. І вже навіть той пояс не допомагає. Бачите? Вони лізуть через нього. Він вже підсох і вони лізуть. Всім дякую за перегляди. Всім дякую за підписки. До зустрічі.